Хто сьогодні зірка в класі? Марія Чумарна. Сьогодні Василько найкраще читав, а Ігор найкраще усіх звеселяв. Оленка у танці весь клас здивувала, а Віра задачі усі розв'язала. Хто зіркою буде у класі сьогодні? Одну обиратиме зірку не згодні. Ми завтра ще більше здивуємо вас. Хай сяємо в небо наш зоряний клас.